Із 44-річним бійцем Андрієм Дячуком прощаються в церкві священномучениці Параскевії П'ятниці у Великих Бірках. Андрій загинув 13 жовтня на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Віддати шану бійцю прийшла його сусідка Наталія Івасечко. Жінка розповідає, після початку повномасштабної війни Андрій приїхав з Франції, щоб піти на війну. Перші дні тільки, ще, знаєте, був навіть не налагоджений рух, бо люди не знали, що робити. Автобуси не все ходили. Він велосипедом поїхав в воєнкомат, забрав ту свою повістку, бо тільки сказали, що вона є, і він, не вагаючись, він вернувся. І знаєте, як то дим це біжить, він каже, ну, Андрію, ти ж був за кордоном, ти вже тут. А він каже, а як інакше, треба боронити край. Мій батько був військовий, це мій обов'язок. Процесія зупиняється в центрі селища біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут труну бійця накривають прапором України. Про Андрія згадує його товариш Юрій Стоянов. Перше, що кидалося в очі, це його щирість і його відкритість до всього нового. Він дуже любив опановувати якісь нові навики, дуже любив пізнавати цей світ. І все, за що він брався, він міг довести до перфектного рівня. Поховали Андрія Дячука на Великобірківському кладовищі. Двоюрідний брат бійця Василь Іванчук пригадує, спілкувався з Андрієм за кілька днів до його загибелі. Він із сестрами говорив, і зі мною говорив, скидав фразу «Херсонські кавуни дуже вкусні». Очевидно, щоб ми мали уявлення, принаймні, де він, тому що, я ж кажу, свої питання ми обмежували. Багато говорив про побратимів, казав, що оточений людьми з великої літери, що справжніми героями, з якими хочеться йти вперед, якими пишається, якими радий бути оточеним. Писав часто, кайфую несамовито. Він кайфував від того, що він робить правильну справу, на яку він з готовністю пішов. Тому він це писав. От останні слова були слова радості за те, що він робить правильну справу. У Андрія Дячука залишилися мама, брат і сестри. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.